Що вас мотивувало на такий вчинок? Нічого мене не мотивувало. У мене був струс мозку і зламана рука, і в придачу я був п'яний в стані шоку. Можливо, шоку, я не знаю, чи що це було взагалі. Коротше, я себе сам пізнати не можу. Не знаю, чому так вийшло. Не можу знати. Ну, а ми сиділи, випивали разом з хлопцями. Всі вчинок я не розповідати не можу. Хочу вибачитись перед людьми, які мене знімали, та й взагалі перед всіма людьми, перед військовослужбовцями, перед всіма. І не знаю, навіть мені дуже стидно за це.